9 березня всіх смілян та гостей міста запросили на святковий концерт. Він був благодійним. Вхід за донат на підтримку ЗСУ. Символічно, що концертна програма була присвячена великій постаті в історії України. Адже саме цього дня відзначалось 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тож назва промови «Стами нащадки Кобзаря». І нині ми виконуємо його заповіти та пам'ятаємо слова його творів. Живуть вони і у піснях. На одній сцені зібрались всі колективи Смілянського міського будинку культури. Дарували глядачам і хореографічні номери, радували вокальні колективи. Хоровий спів теж є однією з візитівок будинку культури. Жаль, в Україні триває кровопролитна війна. І загарбниками є саме ті москалі, яких так завжди закликав цуратися Шевченко. Тож з болем звучать рядки сучасної поезії. І у віршах, і у пісенних рядках. Стою на колінах і Бога благаю. За мир в Україні, за всіх, кого знаю. За рідних, чужих і взагалі незнайомих. За всіх серцю рідних і усіх невідомих. Закрий, Матір Божа, своєю рукою від кулі ворожої всіх, хто з тобою. Дай сили, дай віри, щоб з ніг нам не впасти, щоб духом своїм не змогли занепасти. Бо мир – найцінніше з усіх нагород. Все вистоїть наш український народ, бо разом ми сила, бо разом ми ціле, і лише разом ми змінимо чорне на біле.
Фанати збирали перед концертом, стояла скринька і під сценою. Всі бажаючі могли долучитися до збору коштів на ЗСУ. В результаті зібрали майже 6,5 тисяч гривень.